Прем'єр-міністр вважає нову ціну на газ абсолютно справедливою. Володимир Гройсман запевнив, що всі, хто платити не може, отримують субсидію. Ми заставимо всі тих, хто має великі статки, платити повну ціну за газ, стільки, скільки він коштує. А ті люди, які мають невеликі доходи, будуть захищені абсолютно справедливо через безповоротну, я хочу підкреслити, допомогу у вигляді субсидій. Це цільова допомога кожної української родини. Окремо хотів би сказати, що субсидії на цей рік заплановано в обсязі 40 мільярдів гривень. Людям не потрібно нічого боятися, оскільки побачити, що коли отримуєте рахунки, побачите цифри субсидій, будете приємно здивовані тим, що держава адресно підтримує кожну українську родину.